Я запрошую до слова посла Європейського Союзу в Україні пана Матті Маасікаса. Доброго дня, вітаю всіх. І для мене велика честь виступати сьогодні перед вами на таку важливу тему, як безпека. І should be if one thinks of it. І якщо подумати про це, in a way easy. Що начебто легко говорити про безпеку в країні, яка знаходиться в війні, яка вже точиться восьмий рік. І головною ціллю для України є захищатися від цієї агресії. Ми всі дуже добре знаємо, як легко провести ескалацію ситуацію, тому що є ескалація російських військ на кордоні з Україною, в окупованому Криму, на територіях в Донбасі, які не є під контролем України. Але також це нагадує нам про те, як різних шляхів є в Україні для того, щоб забезпечити свою безпеку. Звичайно, військову, але також міжнародне співробітництво, міжнародну підтримку, яку отримують лідери України. Дуже гарна дипломатія була проведена президентом Зеленським, також міністра закордонних справ пана Кулеби. І я бачив, як Кулеба звертався до міністра закордонних справ Європейського Союзу в квітні, коли він дуже спокійно, дуже чітко виклав, які є очікування України щодо Євросоюзу, щодо міжнародних партнерів. І Євросоюз відповість на це, на ці очікування. І це показало і показує, наскільки сильною сильними є підтримка міжнародна України і української незалежності, суверенітету та територіальної цілісності в рамках існуючих і визнаних міжнародних кордонів. Звичайно, ця підтримка є на основі спільних цінностей, на основі європейського порядку безпеки та міжнародного права. Це всі ті речі, які Європейський Союз, який я представляю в Україні, це всі ті цінності, на яких заснований Євросоюз. І наша співпраця між Євросоюзом та Україною – це не дорога в один бік. Це не те, що Євросоюз допомагає. Україна тільки отримує допомогу. Україна разом з проводить свою політику разом з Євросоюзом. Це частина угоди про партнерство. Україна бере участь в місіях Євросоюзу. Україна хоче приєднатися до структур оборони Євросоюзу ПЕСКО. І Євросоюз також і вчиться від України, вчиться на українському досвіді. І не тільки вчиться з досвіду війни, а і вчиться тому, яким чином протистояти гібридній агресії, кампаніям дезінформації, які весь час
проходять, і також як протистояти кібератакам. Це не співпадіння, що Україна є тільки серед шести країн світу, з ким Євросоюз має дуже ретельний діалог з теми кібербезпеки. Євросоюз робить все, що може, для того, щоб підтримати та допомогти Україні. Це має політичні виміри. Євросоюз може повністю підтримує виконання Мінських угод. Також Євросоюз зв'язав свою політику щодо Росії з впровадженням, виконанням умов Мінського договору Росією. І це включає і ті санкції, які залишаться до повного виконання умов Мінської угоди. І також Євросоюз докладає зусиль до того, щоб знайти рішення. Тристороння контактна група, і також Євросоюз бере участь і в моніторинговій місії ОБСЄ. І Євросоюз також надав 600 мільйонів євро для підтримки регіонів України, які напряму страждають від конфлікту. Але, звичайно, в нашій співпраці є набагато більше, ніж просто мати справу з тими регіонами, які страждають від конфлікту. Делегація Євросоюзу в Україні разом з дорадницькою місією Євросоюзу працює над дуже широким переліком питань, деякі з них дуже гарно робота проходить по деяким з ним, наприклад, такі як реформа прокуратури. І ми допомагаємо організувати бюро економічної безпеки, і ми працюємо, наша робота вона проходить разом із роботою місії НАТО, разом з СБУ, і ми робимо все, що можемо, щоб закон про СБУ був прийнятий в другому читанні Верховною Радою України. Таким чином, у додаток до цього, Євросоюз та інші міжнародні партнери України допомагають Україні в процесі реформ. І саме от така внутрішня сила, внутрішня стійкість допомагає Україні боротися з зовнішніми викликами. І також процес реформ з євроатлантичної інтеграції є дуже важливими. Зовнішні виклики, їх легше долати, якщо внутрішні реформи йдуть добре. Останнім часом нам нагадали про це візит держсекретаря США Ентоні Блінкена, який відбувся минулого тижня, 1 березня. Мене запросили також на цей форум «Україна-30», і там тема була правосуддя. І я говорив про те, яким чином частково корумпований, частково ненормально функціонуюча судова система підриває державність в Україні кожного дня. І це не просто система судочинства. Це рівень корупції, виклики, пов'язані з державними підприємствами. Деякі з них є дуже важливими для і безпеки, і стійкості України, деолігархізація. Все це є великою частиною
створення стійкості України таким чином, щоб Україна могла краще боротися з зовнішніми викликами. По всіх цих моментах Євросоюз та інші міжнародні партнери знаходяться разом з Україною. Євросоюз надав допомогу з 2014 року 16 мільярдів євро. Це найбільша допомога, яку Євросоюз надавав будь-якій країні. І українське керівництво, співробітництво, стабільність та довіра до своїх власних інституцій потрібні для того, щоб така співпраця була успішною, для того, щоб реформи були успішними. Тільки таким чином ми можемо забезпечити досягнення нашої власної, нашої спільної мети, посилити безпеку України і забезпечити мирний перехід з Сходу на Захід, який тепер робить Україна. Такий перехід – це є найбільшим геополітичним переходом наших часів в Європі. І такий перехід забезпечує європейську безпеку також. Саме тому, і саме тут Україна та безпека України і Євросоюзу дуже тісно взаємопов'язані. Дуже дякую.